Питання охорони культурної спадщини. Про це ми вже почали говорити. Це стосується не лише скарбів. Ми знаємо, ми говорили про те, що чорні археологи працюють на Чернігівщині, ну, скажімо так, дуже активно. Але це стосується і пам'яток історії, пам'яток культури, якими Чернігівщина, ну, це просто фантастична ситуація, фантастичний приклад для інших регіонів. Отже, питання охорони культурної спадщини. Що зараз робиться в цьому напрямку? Ну, ви вірно підкреслили дуже болюче питання – це чорні археологи. На превеликий жаль, в законодавстві немає певних, як кажуть, статей, щоб притягнути до відповідальності. Ми тримаємо на контролі. До нас телефонують і райони, звертаються. Ми оперативно повідомляємо відповідні служби, виїжджаємо з працівниками, навіть фіксуємо. Доводимо до поліції, потім, на жаль, раніше доводили до поліції, але ж, на жаль, притягнути до відповідальності неможливо. На руках все, знаряддя все. Людина каже, що ми вчора відпочивали, дружина втратила каблучку. Я її хожу, шукаю. Але ж правоохоронні органи також працюють. І якою хотів би висловити слова вдяки. От зараз ви всі чули, в тому минулому році в Новоросіврську був вилучений скарб, який був знайдений, який вже був виставлений на продаж. Зараз я просто не можу розказувати подробиці, тому що слідство триває, процес іде, і я так думаю, що логічне завершення даного питання буде.